Вітаємо всіх мешканців Харкова і Харківської області з Новим роком, Різдвом Христовим. Добра вам, здоров'я, миру, любові, достатку, а найголовніше – здійснення мрій та бажань у новому році. З любов'ю та повагою, ваша пікардійська терція. З Новим роком! До перону дійдеш, я подарую жовті ружі, і ще не вірячи в розлуку, як незвичайно кажуть, друже, як незвичайно тисну.